Топова система з RTX 4090 в 13 іграх та 35 режимах у 4К. Так, розуміємо, що зараз такий мегапотужний ПК не на часі. Але хочеться під кінець року зібрати щось, як то кажуть, для душі, топове. Постійні глядачі знають цю нашу традицію, і зазвичай вона проходить за підтримки MSI, так і цього разу. Всім привіт, ви на Gesit.com. Давайте розслабимося з топ-ПК. А ось з чого ми його складатимемо. Гадаємо, що ні у кого не виникає питання, чому на місце відеокарти обрали саме GeForce RTX 4090. Вийшла не так давно, гаряча та потужна, бо має 16384 ядра CUDA, 24 ГБ відеопам'яті GDDR6X, тензорні 4 та RT ядра 3-го покоління. Тобто чиста міць, яка їсть 450 Вт за паспортом та рве старе покоління у трасуванні та без. А щоб не закипіти, на карті від MSI встановлена оновлена система охолодження Trifrozer 3. Вона вирізняється цікавою геймерською підсвіткою, удосконаленими дефлекторами Wave Curve 2.0 та новітніми вентиляторами Torx 5.0, які на 23% кращі за звичайні осьові. Також знаємо, що ви давно чекаєте від нас тести 13-го покоління процесорів Intel. Терпіння, друзі, процес триває. А поки що у систему взяли найпотужніший камінь AMD нового покоління Ryzen 9 7950X. До речі, про 7000 серію. У нас на каналі є ціла серія з 4 відео про всі ці червоні новинки. Посилання, як завжди, залишимо в описі. Нагадуємо, що цей CPU має 16 ядер у 32 потоки, і коли треба, то всі вони легко беруть 5,3-5,4 ГГц. А от паспортний максимум в однопотоці складає 5,7 ГГц. Кешу 3-го рівня тут 64 МБ, а TDP складає суттєві 170 Вт. Під топовий Ryzen платформи AM5 потрібна така ж плата із зарядженим чипсетом MSI MPG X670i Carbon Wi-Fi. У процесі збірки нам сподобалося її безгвинтове кріплення радіатора на першому слоті M2, просто на засувці, дуже зручно. Також вона живить CPU за схемою 18 плюс 2 плюс 1 ліній, має високоякісні термопрокладки на MOSFET і збільшений радіатор охолодження, а також посилені Steel Armor слоти PCIe 5.0, щоб вічність тримати важкі відеокарти. Те, що треба для RTX 4090. Як ми пам'ятаємо, Ryzen 9 7950X досить гарячий, тому укомплектували його водянкою високого класу MSI MEC Core Liquid S360. Вона дуже тиха, має режим 0 дБ, коли вентилятори повністю зупиняються за низького навантаження. Її водоблок прокачаний помпою Essetec 7-го покоління, окремим вентилятором, трубками з сітчатим оплетенням та навіть має 2,4-дюймовий IPS-дисплей, який відображає температуру CPU. Під час тестового прогріву без моніторингу зручно слідкувати за показниками через прозоре скло корпусу, ніби спостерігаєш за спідометром крутої тачки перед заїздом. Пам'яті, звісно, встановили 32 ГБ двома планками Kingston Fury Beast DDR5 6000. Це оновлена серія з підтримкою профілю AMD Expo. Робили на неї огляд на другому з наших 3 каналів, посилання в описі. За миттєве завантаження системи та ігор відповідав MSI Spatium M480 ємністю 2 ТБ. Це дуже швидкий та ємний NVMe M2 SSD, який підтримує PCIe 4.0. Читає під 7000 МБ на секунду, а записує до 6800 МБ на секунду. А ще радіатор має та 5 років гарантії. Враховуючи топове залізо, ми також потурбувалися і про потужне живлення для нього. Мова йде про представника оновленої серії MSI MPG A1000G PCIe 5. Так, цей БЖ підтримує новітні RTX без перехідників, тому що має кабель 12 HPWR. До речі, останній доволі жорсткий та недостатньо довгий, тому не зразу знайшли положення, про якому все виглядало симпатично, а з'єднання було надійним. В іншому отримали золоту якість живлення, японські конденсатори, сумісність з ATX 3.0 і беззвучний режим до 40% навантаження. Також важливо, що джерело витримує короткочасні піки енергоспоживання відеокарти до X3. І на завершення розмістили все в великому і ємному корпусі MSI MPG Velox 100R. Він більше про дизайн та красу, скло збоку та спереду, але трішки і про вентиляцію. Є решітки на фронтальній панелі, зверху велика зона і навіть на зазвичай глухій стороні присутні місця для 2 вентиляторів. Також у корпусі в комплекті є рамка для горизонтального розташування відеокарти, але ми не експериментували.
Що ж, як же гріються ці звірюги, яких ми зібрали разом? Традиційно робимо їм саме пекло утилітами прогріву. Так от, при одночасному навантаженні процесора та відеокарти, перший очікувано торкався червоних показників у 93 градуси. Відеокарта, в свою чергу, молодчинка, максимум 73 градуси на GPU, а найгарячіша точка Hotspot близько 85 градусів. І тут знову підтверджуємо, що якийсь довгий рендер або 100% навантаження Ryzen 7000 не дуже люблять. А от ігри, будь ласка. Поки ви дивитесь синтетичні тести, наприклад, для порівняння зі своєю поточною системою, ми нагадаємо, що попереду аж 13 ігор, і багато з них ми затестили в декількох режимах налаштувань графіки. Сумарно цих сценаріїв буде неймовірна кількість – 35. І всі в цільовій роздільній здатності 4К. Приємного перегляду! А щоб не пропустити нові наші відео, підписуйтеся на канал, вмикайте дзвоник, ну і не забувайте про вподобайку. А ви взагалі знали, що у рушія Apex Legends є ліміт на частоту кадрів? Так, він за замовчуванням не здатний видати більше 300 FPS. Так от RTX 4090 та Ryzen 9 7950X вкупі з іншим залізом дозволяють помацати цю стелю в деяких сценаріях. І це на максимальних налаштуваннях в 4К. В середньому ж на екрані 237 кадрів на секунду з дуже рідкісними подіями у 136. Це, друзі, кайф для будь-якого сучасного монітора. Стосовно температури процесора, все окей, бо працює десь на 20% від свого максимуму, при цьому повністю навантажуючи GPU. A Plague Tale Requiem з ультраналаштуваннями графіки обрали для перевірки технології NVIDIA DLSS Frame Generation. Так от ліворуч у нас еталон, де DLSS та FG вимкнені. 92 FPS – це вже вогонь. Праворуч додали лише Frame Generation і вже маємо на 49% більше кадрів. Причому буст навіть кращий за просте додавання окремої DLSS. Ну а якщо вимкнути обидві ці технології, що коїться, друзі, FPS просто подвоюються. При цьому ви бачите хоч якусь різницю в якості графіки? От зараз поставте на паузу, роздивіться та напишіть в коментах. Що там у Battlefield 2042? Максимальна графіка без трасування променів дається системі за середньої частоти 131 кадр на секунду з дуже рідкісними подіями у 72. Якщо вже нахабніти, то можна сказати, що до середніх 144 плюс FPS трішки не дотягуємо. Але для цього можна увімкнути DLSS у режимі баланс, стане 165 кадрів на секунду. Ну а вже верх нахабності це ще й трасування променів додати, а чому б ні? Загалом грати комфортно у будь-якому режимі, тож маємо простір для вибору найякіснішої та найплавнішої картинки під свій монітор. Хто нам не вірив, що трабли Call of Duty Warzone 2.0 у минулих тестах – це проблема серверів та оптимізації? 9 FPS у графі дуже рідкісних подій на топ-системі. Ну що ж тобі ще треба, звірюга? З'їла майже 18 ГБ відеопам'яті, 13 оперативки, замучила той SSD, а їй все мало. Ні, звісно, грати можна, але всі неприємні та доволі часті підтупи будуть бісити. У будь-якому випадку в середньому маємо 134 без DLSS та 169 FPS з цією технологією. Cyberpunk 2077 досі здатна надавати стусанів навіть 4090. Проста ультраграфіка у 4К і 16 з лишком тисяч кудоядер такі подекуди беруть та пірнають трішки нижче 60 FPS. Ну а якщо трасування додати, можна розраховувати на 34-42 кадри на секунду та енергоспоживання біля 430 Вт. Тож, щоб ніжитися у променях, треба кликати на допомогу збалансований DLSS. Це значно покращує враження від плавності ігроладу. На жаль, довгоочікуване оновлення з пресетом RT Overdrive та функцією генерації кадрів досі не вийшло.
Deathloop дуже порадувала. У порівнянні з нашим минулим відео про 4090 гра додала плюс 30 FPS за таких же умов. В цілому тут все круто навіть з максимальним трасуванням. Плавність, чутливість керування, сама картинка гарна. По частоті в середньому зафіксували 176 кадрів на секунду, а якщо додати DLSS, стане ще трішки краще. Інколи гра навіть впирається в ліміт рушія, це 240 FPS. Ще з цікавого, майже 20 ГБ зайнятої відеопам'яті. Така ціна роздільної здатності 4К та максимальної графіки. Forza Horizon 5 нещодавно оновилась, і тепер в ній можна активувати трасування променів для додаткових відображень на корпусі машин. Вмикати це треба вручну, бо до пресетів опція не прописана. Не сказати, що апгрейд якось помітно покращив візуал, та й по різниці в кількості кадрів не видно, щоб відеокарта сильно більше напружувалась. Але RT є. В такому сценарії в середньому отримали 123 FPS і приємний геймплей, от як казали на початку, для душі. У Fortnite почалася нова глава, 4-та, а разом з нею гра переїхала на новий ігровий рушій та оновилась візуально. Реалістичне освітлення, відображення, затемнення. Замість трасування променів з'явились технології Nanite та Lumen, а замість DLSS тепер працює універсальна TSR, розроблена в парі з AMD. На жаль, рандомні підтупи це поки що не вилікувало. Грішна буває, особливо коли у повноцінному 4К. Тим не менш, грати можна і грати результативно. Найкращі показники отримали при комбінації увімкненого Ray Tracing та TSR на High. В середньому система створювала 104 кадри на секунду, а мінімально сповільнювалась у район 37. God of War нічим не гірша за решту ігор. Графіка на максимум. Тут геймплей чудовий в усіх аспектах. В середньому лічильник накрутив 127 FPS, а GPU тягнув з кіловатника добрячих 400 з лишком Вт. Halo Infinite втрачає популярність на ПК, як мінімум в Steam. Тому прощаємося з нею за ультра налаштувань. Можливо, повернемо ще сюди восени, як вийде 3-й сезон, де обіцяють додати підтримку трасування променів для реалістичних тіней. Дуже рідкісні події, так собі, краще б це виправили в майбутньому. Але в середньому візуал оновлюється зі швидкістю 164 FPS. Якщо взагалі вимкнути всю цю приладову панель зліва угорі, то ніяких нарікань у реальній грі не відчувається. Все комфортно. В NFS Unbound колеса крутяться як мріялось у дитинстві, коли лагав той Most Wanted на позатому моніторі в 720p. А мрії, як відомо, повинні збуватись, особливо на свята. До геймплею, світу та ефектів ніяких претензій. Цікаво, що це перша гра з набору, яка хоч якось помітно навантажила CPU. Коли навіть у Cyberpunk він відверто байдикує, то тут його потоки навантажені наполовину та прогріваються до добрячих 83 градусів. І це на хвилиночку під крутою водянкою. Тим не менше, це не 100%, а GPU чомусь недовантажений. Тому розробникам є що покращувати в майбутніх патчах, якщо, звісно, такі плануються. Слухайте, досі дивуєшся, як всього за 100 з лишком років на місці цих будиночків, стаїнь та й взагалі усього цього дикого заходу з'явилась найсильніша економіка світу. Ось які думки з'являються в Red Dead Redemption 2, коли скачеш крізь єдине цивільне місто на локації і не відволікаєшся на моніторинг. Бо що там дивитись, кадрів малюються за сотню, ресурсів в системі достатньо з надлишком. Лише іноді то тут, то там можуть бути традиційні підтуплювання, котрі вже стали особливістю гри і ні на що не впливають. І нарешті марвелівський людина-павук Майлз Моралес. Це нова гра, у котрій працює генератор кадрів від Nvidia, тож затестили одразу 6 сценаріїв налаштувань.
Якщо читерство під назвою DLSS та Frame Generation вимкнено, а трасування променів навпаки виставлено на максимум, то ось навіщо тобі RTX 4090, щоб дивитись на 70 FPS в середньому на своєму 60 Гц моніторі. Проте це ще не все. Активація магічних фішок Nvidia просто робить X2 до частоти кадрів. І при цьому, знову таки, друзі, ставте відео на паузу і вдивляйтесь. Взагалі, помічаєте різницю в картинці? Ні? Наші вітання! Можете в кайф застилати вікна багатоповерхівок павутинням на високогерцовому 4К моніторі. Що можна сказати про цю систему? Якщо когось цікавить, зараз вона коштує приблизно 4,5 тисячі баксів без монітора і периферії. І цим все сказано. Але гадаємо, подивитися, на що зараз здатна сучасна індустрія, було цікаво. Це космічний корабель, який навіть на одному двигуні з двох доставить вас у світ 4К геймінгу. А завдяки новому поколінню DLSS із генератором кадрів, ця подорож також можлива із трасуванням променів та на високогерцовому моніторі. Згадана магія просто подвоює частоту кадрів. І якщо упродовж відео ви лінувались написати, чи побачили різницю між геймплеєм з цими технологіями і без них, час настав. Ділимося враженнями, ставимо вподобайки, підписуємося. Бо якщо в динаміці ви, як і ми, нічого не помітили, це реально кілер фіча для геймінгу від Nvidia на нових відеокартах. Згодом чекайте ще тестів новинок, а також дивіться минулі наші відео. Всім добра, Україна переможе!